Чернігові тривають ремонти доріг. У понеділок перекрили вулицю Генерала Пухова. Нове дорожнє покриття прокладають працівники шляхобудівельного управління номер 14. Від перехрестя вулиці Білова до перехрестя вулиці Доценка планово ремонтують дорожню ділянку протяжністю 461 метр. Про це телефоном повідомив керівник підприємства Олександр Харчук. Для цього треба було переставити 100 метрів погонних бордюра. Гранітного, старого, тільки його вирівняти, по отметкам поставити, автобусних, тролейбусних остановках. Аби підготувати дорогу для нового асфальту, задіяли 16 одиниць техніки. Спочатку ділянку відфрезерували на 3-4 сантиметри та поклали шар вирівнювального покриття. І положити 4 сантиметри верхній слої асфальтобетонного покриття. Гаряча асфальтобетона тип Б20. І для цього приблизно нам треба біля 900 тонн асфальтобетону. От. І це коштувати буде біля 4 мільйонів гривень. Оскільки погода сприяла проведенню ремонтних робіт, рух транспорту по вулиці Пухова обіцяли відновити в цей же день після 20-ї години.